У четвер бібліотекарі Наталія Рук та Олена Новосьолова розповідали про юних героїв, які брали участь у воєнних діях. Володя Пахоля, Леонід Сичов, Валя Котик, Василь Курка, Олег Кошовий. Їх, як і інших, хто виборював перемогу, завжди будуть пам'ятати. Настав священний праздник мая. Конец войне, конец беде. І мать своїх дітей зустрічає. Стояла мовча в той толпі. В толпі людей, что также ждали своих детей, мужей, отцов. Стояли, также проклиная убитых вражеских бойцов. Оформили і виставку. На ній представили літературу з воєнної тематики. Побачили учні і деякі предмети, які допомагали під час війни. Листи, фотографії. А у бібліотеці імені Крупської Наталія Вірченко та Наталія Гетьман розповідали школярам вірші. Згадали незабутні поезії Павла Шубіна, Семена Гудзенка, Володимира Хлебнікова. Слухали і воєнні пісні. Приділили увагу і пісні «Катюша». Мелодія «Катюши» стала гімном італійських партизан. Пісня «Катюши» оказалась настолько дорога всім і гражданам, що на її мелодію неоднократно зачинялись нові стихи. Пісня становилась все ближче, все нужніше. Не будемо забувати, що в годы війни бойцы прозвали «Катюшей» многоствольный миномет, грозное оружие, которого панически боялся враг. Ми завжди пам'ятаємо тих, хто захищав нашу батьківщину. І дуже за це вдячні. Олена Козлова та Ігор Мухін. Новини. Телеканал «Луч». Только ветер гудит провода, тут сквозь звезды мерцают.